Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня» і сьогодні будемо говорити про пробаційні програми. Їх суди можуть призначати правопорушникам з 1 січня 2018 року. І зараз на екрані ми бачимо Віталія. Він перший, хто цієї осені у Херсоні завершив курс пробаційної програми. Разом з куратором вони провели 10 занять. Щось нове знайшов для себе, щось взяв з занять. Я зробив якісь висновки. Які? Та ну, багато яких. Я, наприклад, там мислення, що перед тим, як ну, щось зробити, треба подумати. Ну. Так як судом не було визначено, яку саме пробаційну програму, то на підставі оцінки ризиків вчинення повторного кримінального порушення я як куратор визначила програму «Зміна про кримінального мислення». Ця програма складається з 10 занять, які передбачають змінити думки засудженого, щоб він в подальшому не скоював ніяких правопорушень, про те, щоб у нього складалися добре стосунки з рідними, близькими, з оточенням, в сім'ї, з однолітками, з вчителями. Ну, в нас багато-багато є по життю людей, з якими треба налагоджувати відношення. Віталій пройшов пробаційні програми, всі 10, дуже ініційований був. Ця програма перша по саме Херсону і в мене як в куратора. Мені було дуже цікаво, як саме втілювати цю програму в житті. Ну а от що таке пробаційні програми, для кого вони і яке завдання виконують, про це ми будемо говорити із гостею нашої студії. До нас сьогодні завітала Оксана Кузьмич, керівниця філії державної установи «Центр пробації» в Херсонській області. Вітаю, Оксана. Доброго дня. Віталій перший, хто в Херсоні таку програму пройшов. Це порівняно новий вид роботи із засудженими до покарань не пов'язаних із позбавленням волі. І саме цим займаються працівники пробації, так, з такими людьми. От давайте нагадаємо, перш ніж перейти до пробаційних програм, що таке пробація і хто є вашими клієнтами? Так, це ми і багато що іншого ми робимо, це лише маленька частинка того, що входить до поняття пробація. Пробація – це взагалі, якщо перекладати з англійської мови, це випробування. Це альтернатива тюремному ув'язненню, яка застосовується до правопорушників, які вчинили злочини невеликої або середньої тяжкості за вироком суду. І суть пробації полягає в тому, що за цими особами встановлюється нагляд, і вони повинні дотримуватися, по-перше, всіх загальноприйнятих норм, не вчиняти повторних правопорушень, а також виконувати певні обов'язки, які покладає на них суд. От пробаційна програма – це один із обов'язків, їх багато. І це нове для України, ми почали лише реалізовувати. З 1 січня 2018 року суди вже призначають такі програми. А якщо брати мету нашої служби, мету взагалі пробації, системи пробації в Україні, то це, по-перше, зниження рецидивів серед засуджених рецидиву та забезпечення безпеки суспільства. Це така глобальна мета, яку ми всі повинні реалізовувати. Вся наша діяльність спрямована саме на це. Зі скількома особами ви зараз працюєте? Скільки їх на обліку у вас? Зараз близько 1500 засуджених саме осіб. Протягом року проходить по облікам, тобто ми переймаємося, опікуємося близько 3000 засуджених осіб. Крім засуджених, є ще адмінправопорушники. Це вони відбувають у нас громадські роботи, суспільно-корисні роботи, виправні роботи за вчинення таких проступків, як домашнє насильство або порушення громадського порядку, булінг, також неплатники аліментів. Крім того, ми ще виконуємо рішення суду, складаємо досудові доповіді відносно обвинувачених осіб, які підозрюються у вчиненні злочинів, і надаємо суду таку соціально-психологічну характеристику на цю особу та висновок про те, чи може вона відбувати покарання в умовах суспільства без ізоляції, без позбавлення чи обмеження волі. І ще у нас є така пенітенціарна пробація, це ми готуємо людей до звільнення з місць позбавлення волі. Тобто
сприяємо у їх побутовому та трудовому налагодження соціальних зв'язків. Так, щоб так. вони виходили на волю, вже були, хтось вже знав, що він вийде, хоча б щоб до них може звернутися за допомогою. Ми все ж таки сьогодні заакцентуємося саме на пробаційних програмах, оскільки не всі ті люди, з якими ви працюєте, мають їх пройти. Все це, нагадаємо, відбувається за рішенням суду. Суд визначає, кому саме цю програму призначити. А от скільки таких осіб сьогодні в Херсонській області і які ці програми є? Їх небагато. Взагалі надійшло до нас 21 таке рішення судове. Однак більше і більше їх буде, бо тільки розпочато це реалізація цього інструменту. На мою особисту думку, це один із інструментів нових таких, да, так, при виконанні судових рішень, при виконанні покарань, який найбільше може впливати саме на поведінку особи і найбільше може зробити так, щоб мотивувати його до змін, ці пробаційні програми. У нас реалізовано на території області вже 5 таких програм, 9 знаходиться в стадії реалізації. Які це програми? Вони різні, так? Вони різні, так. Урядом затверджено 3 наразі види пробаційних програм. Це зміна прокримінального мислення, подолання агресивної поведінки та попередження вживання психоактивних речовин. Зараз у процесі розробки, скоро буде затверджена 4-та програма. Це життєві навики. Формування життєвих навичок, так? Так, життєвих навичок. Вони різні як для неповнолітніх, та тих, що досягли повноліття. Тобто з дітьми так. ми проводимо одні заняття, з дорослими – інші. Ми звернулися до судді і попросили теж, спитали думку щодо цих пробаційних програм, як вони призначаються. Давайте послухаємо. Законодавством передбачено, що особа може бути звільнена від кримінальної відповідальності в певних випадках, якщо їй призначено покарання менше, ніж 5 років позбавлення або обмеження волі, то можна її звільнити від призначення покарання, призначити, так би мовити, умовний термін, в народі так називається. Тобто ми призначаємо іспитовий срок, протягом якого особа проходить виконує певні обов'язки. Тепер законодавець нам дав таку можливість, як призначати пробаційні програми. Орган пробації контролює і виконує ці пробаційні програми. І орган пробації – це той орган, який робить нашу роботу менш схожою на сізіфів труд. Оскільки мета покарання – це не тільки кара. Ми призначаємо покарання для того, щоб особа виправилася і більше не вчиняла злочинів. Однак ми знаємо, всі знають в нашому суспільстві, що якщо дуже часто, якщо особа вчиняє один раз злочин і з нею не працювати, то вона вчиняє злочин знову, і ми постійно працюємо з цією особою, у нас з'являються, так би мовити, постійні клієнти у судах. Для цього у нас є пробаційні програми. З цією особою працюють, її психологічно і соціально реабілітують, і це дуже важна праця. Без цього все інше не має сенсу. Ну от, Оксано, яким чином суд визначає, кому саме призначати ці програми? Це ваші рекомендації? Це тому, що ви працюєте до суду з цією людиною? Яким чином це відбувається? При складанні досудової доповіді ми можемо надати до суду висновок про те, що так, людина може відбувати покарання в умовах суспільства, однак доцільно призначити такі обов'язки. В тому числі ми можемо рекомендувати суду, що призначили пройти курс пробаційної програми. Суд може взяти це до уваги, може не взяти до уваги, може прокурор клопотати в судовому засіданні про те, що призначили будь-які зобов'язки, в тому числі пробаційної програми. Звичайно, може і правопорушник просити у суда, однак все покладається на рішення суду. Після того, як таке рішення суд виносить і призначає цю пробаційну програму, що далі? Хто працює з цими людьми? Як це відбувається? Якщо конкретного виду не визначено у вироці, то співробітник, куратор, який пройшов спеціальне навчання по реалізації пробаційних програм, на підставі проведеної оцінки ризиків вчинення повторного кримінального правопорушення щодо цієї саме засудженої особи, визначає вид. Тобто, якщо особа агресивна, має
є вірогідність, що вона буде вчиняти насильницькі дії проти будь-кого або вчинила вже насильницький злочин, то, звичайно, доцільно призначати, пройти пропаційну програму подолання агресивної поведінки. Якщо вона неодноразово скоювала злочини і не виправляється, вже багато в неї досвід і тюремного ув'язнення, і іспитового строку, то можливо призначене покарання зміна прокримінального мислення. Звичайно, якщо він вживає алкоголь або наркотики, то це направлено на подолання вживання психоактивних речовин. Так, так. Ми пропоную повернутися до Віталія, про якого ми говорили на початку програми. Ми побували на одному з його занять. Він проходить саме ось цю програму «Зміна прокримінального мислення». Як це відбувається? Давайте подивимося. Це фрагмент одного з занять лише. Ти написав, які є в тебе сфери життя. Для того, щоб визначити, як саме впливають ці сфери життя і що потрібно тобі для того, щоб досягти максимум по цій сфері, ми з тобою зараз проведемо таке заняття. Ось у нас колесо. Чотири сфери. Бачиш, які сфери, так? І ці сфери ми намалюємо як полосочки. Чотири полосочки малюємо. Так. Ти поставив оцінки, які у тебе по цій сфері досягають у житті. Для того, щоб нам зрозуміти це заняття, ти бачиш свої оціночки, і ми з тобою перенесемо ці оціночки на цю шкалу, яку ти нарисував. Це іде 0, це іде 10. Ти повинен визначити від 10 до 8 і поставити тут рисочку, як саме вона у цій шкалі обозначена. Тепер нам потрібно з тобою ці всі рисочки, які ти виставив, з'єднати для того, щоб нам зрозуміти, яке в нас вийде колесо. Як бачиш, наше колесо не співпадає з тим, що намальовано було до цього. Є воно яке? Ну, яке воно? Неповне яке. Кругле чи не кругле? Не, ну, не кругле. Не кругле. Воно якесь таке в тебе каряве, так? Що потрібно для того, щоб воно було таке ж кругле, як і намальовано? Ну, щоб оцінки були всі 10. Тобто треба в своїй житті, в своєму житті визначати ці цілі, де 8, на 10. Щоб було 10, так. Ну. Зробити все, щоб вони були круглими. Тобто, якщо в тебе 8, це сім'я і соціальне оточення. Соціальне оточення. Це твої друзі, знайомі та інші, так? Mm-hmm. Тому для тебе треба визначити, що для сім'ї зробити так, щоб було 10, і що зробити для соціального оточення, щоб було 10. Ну, ось приблизно так проходять заняття із людьми, які проходять пробаційні програми. Ми чули, що Віталій сам сказав, що йому ця програма допомогла дещо переосмислити в своєму житті. І так само Анна сказала, що у процесі цих занять вона спостерігала, як змінювався Віталій, як змінювались його погляди. Ось отакі зміни спостерігають куратори. Давайте краще не так. Чи бувають випадки, коли куратори змін не спостерігають і коли відмовляються від проходження пробаційних програм, не проходять їх до кінця, і що тоді? Звичайно, це повинна в першу чергу бути мотивованість особи, її бажання, по-перше, розпочати хоча б ці пробаційні програми. Наше завдання – її змотивувати. Можливо, взагалі засуджений відмовляється, то це є підставою для направлення матеріалів до суду, для скасування іспитового строку та направлення його відбувати реальну міру покарання. Є випадки, коли він проходить людина, а потім перестає відвідувати заняття
і не лагодиться у нього і на роботі, і в сім'ї, не бажає, він не готовий ще до змін, то ми вживаємо відповідних заходів, звичайно, згідно законодавства. Однак в більшості пробаційні програми все ж таки виконуються, і не дивлячись на те, що є там завдання дитячі навіть, такі для дітей, все рівно і дорослі їх виконують, і домашні завдання виконують і приносять на перевірку куратору. Це пробаційна програма, це ми не можемо змінити все, всіх, не можемо скоригувати поведінку так, щоб взагалі не повертався вже, да? Так, це неможливо, це не якесь там чудо, якесь там диво. Так. Це, по-перше, головне, щоб засуджена, щоб ця людина змогла подивитися на себе зі сторони, з боку, на свої вчинки замислитись, а може краще я не буду так вчиняти, може я не буду лупцювати свою дружину або там ходити красти, так. Може краще я буду по-іншому. Привернення уваги до проблеми, яка є, яку, можливо, людина так не хотіла помічати, посіяти або не могла помітити. Посіяти в ньому зернятку сумніву, що можливо, краще буде, якщо я буду робити так, а не інакше, як я робив до цього. Я розумію, що говорити про результативність, от ефективність пробаційних програм поки зарано, бо ви сказали про те, що головне, щоб не було рецидиву. Ці програми діють ще досить короткий час, зараз може щоб не вчинити перевірити злочин, але через півроку може повернутися до цього. І тут головне, щоб він сталий в нього був результат. Тобто він переосмислив своє життя. Щодо тих людей, які працюють із засудженими, ви сказали вже про те, що вони проходять спеціальне навчання. Але чи всі співробітники служби пробації пройшли вже таке навчання? Скільки у вас сьогодні таких фахівців, які можуть проводити ось ці курси? Зараз у нас працює 102 співробітника, з них пройшли 31 ці курси. Однак планується, що всі будуть володіти цими навиками і зможуть реалізовувати пробаційні програми. Ну, зараз у кожному районі, так, є куратор, так? Тому кожен суд може приймати таке рішення і направляти нам його для виконання. Окрім кураторів, чи залучаєте ви ще когось до роботи із цими засудженими? Чи ми говорили раніше з вами про волонтерів пробації в одній з програм? От чи є такі волонтери пробації? Як долучається оточення особи до роботи з нею? Так, ми маємо змогу долучати інших спеціалістів, навіть волонтерів пробації, до роботи з правопорушниками в рамках реалізації пробаційної програми. Наприклад, це групові заняття можуть бути, де хтось прийде, розкаже їм про те, про наслідки вживання там наркотиків, алкоголю. Це можуть бути психологи, педагоги, лікарі. То будемо надалі так запрошувати їх для того, щоб це було всебічний такий роз'яснювальна робота і проведення з ними занять. Щодо того, як оточення долучається, ми можемо показати на прикладі Олешківського професійного ліцею. Там теж є Денис, який проходить цю програму. От що кажуть про нього його викладачі, ну і сам Денис. Він був вилучений із дитячого будинку сімейного типу. Вилучили його за неналежну поведінку, за те, що в нього були певні порушення, проблеми в спілкуванні з іншими дітьми. І тому він оселився в гуртожитку буквально на першому курсі. Звичайно, дитина непроста, з певним такий замкнена. Справа в тому, що в нього він важко йде на контакт з іншими дітьми, але якщо встановлюються дружні стосунки, то він їх розвиває. За цей період я знаю, що він скоїв правопорушення, він просто, мені здається, потрапив під шкідливий вплив. Так, Наталя Федорівна розповідає про одного зі своїх учнів Дениса Мельника. Поганий вплив, про який говорить вчителька, мало не привів хлопця за грати. Але за рішенням суду він отримав покарання, не пов'язане з позбавленням волі. І так само за рішенням суду мав пройти пробаційну програму. Зараз, після суду, ми з ним працювали, з центром пробації. У нас були спільні заходи. І він був у програмі, яка була націлена на зміну кримінального мислення. В рамках цієї програми ми спільно проводили виховні заходи, бесіди, показували фільми,
про те, що не треба вживати алкогольні напої, наркотичні речовини. От, і я хочу сказати, що за цей час Денис змінився на краще. Зараз Денис навчається на третьому курсі. Навесні отримає диплом зварювальника. Думає про те, де буде працювати. А поки і собі, і іншим дає лише одну пораду. Просто не чудіть. Чудіть. Хороше мені там йде. От Денис зробив свої висновки, ми побачили, розповіла директорка закладу про те, як вони долучилися до реалізації цих програм і до роботи з Денисом. Але у цьому випадку є ще одна дієва особа, про яку в сюжеті не сказали, це друг Дениса, разом з яким вони вчиняли ці правопорушення. Тут історія зовсім інша. Так, вони товаришували, разом вчинили злочин, за який в них є вирок. Однак і призначена і тому пробаційну програму пройти, вони разом її проходили. Однак, бачите, Денис відчув позитивні зміни і відчули його оточуючі ці позитивні зміни. Тобто він продовжує навчання успішно, у нього є плани на майбутнє, він, здається, хоче поїхати за кордон на заробітки, заробити коштів собі. А інший його товариш, то він так і не відвідує заняття, допускає прогули, тобто не змінився на краще. Але пробаційну програму він пройшов, він відходив, всі заняття відвідав, однак, бачите, позитивних результатів не настало. Тобто, знову ж те, про що ви говорили раніше, пробаційна програма не є панацеєю для того, аби так, змінити повністю звісно. Людину, але все ж таки, зважаючи на ось ці різні приклади, які ми сьогодні бачили, який очікуваний результат і на який результат сподіваються куратори, коли працюють зі своїми клієнтами пробації, так? Так. По-перше, повинен бути такий результат, що людина вже замислилась, вже переоцінила, вже, можливо, шкодує про те, що вчинила, і, можливо, вже думає про те, що більше такого не повторить. Так, звичайно, якщо він в цьому зростав, якщо у нього сім'я така була, мені дуже подобається приклад одного психолога, який саме навчає наших спеціалістів у Білій церкві, про те, що якщо у вас з дитинства навчили їсти спагеті черпаком, і ваша сім'я так їла, і ваша бабця, і ваш дід їв, то дуже важко вас перевчити на виделку або на палички, як в Азії. Так, ви там на 10-те заняття ви вже будете впевнено брати виделку і їсти ці спагеті. Однак настане такий день, коли ви прийдете додому, там буде спагеті, а ви будете дуже голодний. І ви кинетесь до черпаку, бо це у вас вже вироблено роками. От саме на ці випадки повинні ми про них хоча б знати і говорити про це особі, що ти можеш зірватися, так. Однак подумай, порахуй до 10, бо пригадай ті вправи, що ми з тобою робили, і поміркуй над тим, що, можливо, краще зупинитися. Оксано, ще одне останнє запитання на сьогодні, оскільки маємо вже завершувати. Це люди, які живуть у суспільстві, це люди, в яких є сім'ї, є близьке оточення. От як це близьке оточення, ті, хто знаходяться поруч, колектив, в якому вони працюють, сім'я, в якій вони живуть, можуть їм допомогти зробити це проходження цієї програми більш ефективним? Вони можуть як і допомогти, так і навпаки зашкодити. Якщо це оточення асоціальне, якщо воно також там одні правопорушники знаходяться, то краще від цього оточення відійти. І це ми також розповідаємо засудженим правопорушникам про те, що в першу чергу ти повинен позбутися цього оточення, вийти з цього, прийти до того, що тобі потрібно нове коло друзів, спілкування, повинен ти знайти роботу, де є нормальні люди, щоб вони тобі допомагали. Однак, якщо у людини все гаразд, у нього є родина, суд надав йому шанс відбувати покарання на свободі, він залишається в родині, на своєму робочому місці, сплачує ті ж податки, головне, не піддається тому соціально-психологічному тиску, який буде в ізоляції в умовах колонії.
Оксана, я дякую. Я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні гостею нашої студії була Оксана Кузьмич, керівниця філії Державної установи «Центр пробації» в Херсонській області. Говорили ми про покарання без ув'язнення, про пробаційні програми, про те, як вони можуть допомогти змінитися тим, хто скоїв правопорушення. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і побачимось.